А щодо Путіна, зрозуміло, що буде дивитися, збивати два типи людей. Перше – це сакральні жертви, щоб показати свою силу. А друга – це потенційні конкуренти. Зрозуміло, що Мішустін вже грає в свою гру. Медведєв грає в свою гру. Ну там, Ходорковський із Лондона, але теж грає в свою гру. Алла Пугачова з Галкіним явно перша леді і президент, тільки питання, хто з них буде перша леді, хто президент. Але теж своя гра. В Росії вже є топ-5 кандидатів в президенти. Тому, ну, до речі, якщо запитати, якщо оптимістичний йде сценарій, що можуть скинути владу, хто може стати на місце Путіна, так би мовити, з адекватних людей, з опозиції? Подождіть, а це що, адекватний зараз? Та будь-хто, візьміть бомжа, який під Кремлем спить, бухає і мочиться на мертвого Леніна, він буде точно таким же президентом, як Путін. А в чому різниця? Його причешуть, його одінуть, заведуть 10 двойників, дадуть офшор на 100 мільярдів, дадуть Кабаєву якусь там свіжу, і все. От вам Путін. А що, Путін хіба не такий був? Ну, носив за Собчаком чемодан з грошима і Віагри, да, від якої він потім і помер, від передозіровки серце стало. Ну, чогось Ксенія Собчак про це не говорить. От. Але це правда. От, ну, знову ж таки, таких же, як Німцов, назначати не будуть. Да? Тобто, ну, от будуть якогось такого бомжуватого Путіна, просто якого треба буде вичухати, це, або алкоголіка якогось. Ну, дивіться, там нам все рівно, хто там буде. Наше завдання їх демілітаризувати і денуклеаризувати, щоб в них не було ядерної зброї, щоб вони світу не порожали. Але це ж не тільки наш виклик, це виклики взагалі Європи і Західного світу. Вони теж від цього постраждають. Мільярд людей може згоріти, якщо цей придурок буде використовувати ядерну зброю. Це навіть, якщо навіть це буде мінімальна річ, там ядерна АЕС наша. Ну от, а і друга річ, дивіться, я не думаю, що там були якісь адекватні. Єдині адеквати, які правили Росії, Російської імперії, це іноземці, які туди приїжджали. З Німеччини, оці всі британські сім'ї. Оце єдині, хто управляв Росією нормально. Якщо місцеві там брались управляти, нічого там не виходило. От, були гарні випадки, коли Хрущов, от вихідець із Донецька, управляв Радянським Союзом. Це, напевно, найкращі моменти. І приїхався по Сталіну, от, і демонстрував браваду, і був дійсно політиком. Але я думаю, що українці, точно жоден з українців не захоче очолювати Росію, тільки, можливо, для того, щоб її просто знищити. От, якщо серйозно, нам не важливо, чесно. Чи є там список претендентів? Є. Те, що Медведєв грає зараз відвертого дебіла, говорить про те, що він не хоче згоріти, не долетівши, власне, до фінальної точки. Зрозуміло, що він бачить, що Путіну недовго. От він зараз включив ось цей режим огняні огні, мечі, коні, що там в нього тільки в голові, вже там всадники якісь їдуть. Але це самозбереження. Розумієте, Медведєв через місяць, там, коли не стане Путіна, він скаже, дивіться, президентом може бути той, хто має досвід президентства. І тут Медведєв буде просто на коні. Тому зараз він грає дурня, потім, я думаю, що тільки не стане Путіна, перші серйозні заяви будуть обов'язково зі сторони Медведєва. Це однозначно. Мішустін в грі, Собянін в грі. Ну, от, я думаю, що половина РНБО розділиться на 2-3 людини і стануть таборами їхньої підтримки. Тому там людей більш ніж достатньо. Скажімо так, чи можлива Росія без Путіна? Можливо. От, чи буде вона більш миролюбивою? Не факт. Але як мінімум в нас буде ще довга пауза років 10-20, щоб підготуватися. Це в випадку, якщо вони самі його заріжуть і, ну, типу, війну закінчать, да, типу, тим, що гравець не з'явився на поле. Да? От, але це теж буде час підготовки, тому що їхні амбіції щодо Криму, України, вони не міняються. Їхня стратегія, вона така залишається. Тому Україні дійсно треба буде подумати. Ну і плюс Рамзан Кадиров. Рамзан Кадиров точно хоче, він вже почав цю президентську гру. Ну, от те, що він демонструє, що він готовий міністром бути, що він Росгвардії готовий очолити, ще там мільйон всього, це мова про те, що він переріс республіку, те, що він відставку йде. Він хоче або прем'єр-міністром, або президентом, або більший куш. Якщо він цього, ну, готує, ти вже вказуєш на помилки він Росії. Буде від'єднувати, він буде від'єднувати Чечню і буде робити там багатий емірат. Ну, от, який буде дуже релігійним, от, який буде погрожувати Росії, шантажувати Росію, ну і буде брати гроші з багатих країн Близького Сходу, ну, от, просто щоб бути просто такою армією найманців, які на замовлення, ну такий типу Вагнер-2.